28-ма сесія Слов'янської міської ради, що відбудеться 10 липня, обіцяє бути гарячою. Серед питань, що розглядатимуться – архітектура Слов'янська, земельні відносини. Розглядатимуть і історичні для нашого міста проблеми. Суперечливим питанням виявилося, як назвати вулиці у новому мікрорайоні «Сонячний». Це розглядали на погоджувальній раді напередодні сесії. 7 вулиць пропонується назвати іменами на честь видатних слов'янців, а саме Михайла Петренка, героя Радянського Союзу, Шандули, червоноармійця Черкасова, лікаря Сергія Оковитого, депутата Миколи Шуткевича, професора Віктора Самойловича та архітектора Кодина. На думку авторів проєкту, ці люди свого часу чимало зробили для рідного міста, тож заслуговують на вшанування. Проте таку думку поділяють не всі. Многі у нас заслужують. Тот же красноармієць, звините, Черкасов, у нас тисячі таких красноармійців, чому ми тільки ім'я? Шандули. У нас героїв Совєтського Союзу 28, 29-й дважды героїв Совєтського Союзу, але ми називаємо тільки іменем Шандули. Тоже задають вопроси, чому? Понимаете, архітектор Кодин, хто це такий? Ніхто його не знає. І от вопросов очень много, понимаете? Может, мы действительно уйдем от этих фамилий? Я предлагаю действительно уйти от имен, от фамилий, от всего. Есть улицы нейтрального названия, солнечная, радостная, весенняя, там, не знаю, какая красивая. Но на сегодняшний день, мне кажется, мы и так уже настолько заполитизировались, что нужно... Ну, от фамилии уходить. Это мое личное мнение. Петренко не вызывает. Это политическое. Врешті-решт депутати погодилися розглянути ці питання на сесії. Ще два – регулювання земельних відносин та протест Слов'янської міжрайонної прокуратури щодо міської лікарні номер 4 у Святогірську розглядали вже без преси. Журналістам запропонували залишити залу засідань.